Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 30 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У середмісті Коломиї працює великодній ярмарок. Є досить людей. Творча здибанка відбулася у містечку майстрів Коломиї. Не раз у рік, трошки частіше його проводити. Унікальна біодинамічна козина ферма працює на Коломийщині. У селі Троїці виготовляють 30 різновидів сиру. Ти береш один шматок сиру, а відчуваєш два спектри смаку. Про це та інше детальніше далі. 41-річного мешканця Городенки засудили до обмеження волі на рік і 2 місяці за домашнє насильство над братом. Правопорушник вже був засуджений за такий злочин та отримував покарання у вигляді громадських робіт. Однак кривдник правильних висновків для себе не зробив. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Наталія Тарабалка стала капеланкою. Про рішення приєднатися до лав військових капеланів Збройних сил України мати загиблого героя України, легендарного льотчика Степана Тарабалки, повідомила у відео, опублікованому у мережі Facebook. Далі – пряма мова. Слава Ісусу Христу, бажаю здоров'я. Мене звати Наталія Тарабалка, я мати героя України Степана Тарабалки, який загинув 13 березня, захищаючи мирні квартали Житомирщини. Він служив у дні з авіаційних бригад приводи Києва. Після загибелі сина, мені, знаєте, як то Бог торкнувся по особливому мого серця, допомігши пережити мені таку важку втрату. І я зрозуміла, що основною опорою зараз в цей час є дійсно присутність Божого в твоєму житті. І прийняла рішення долучитись до діяльності військових капеланів, маючи якийсь на свій певний духовний досвід і отримавши певну базу знань капеланства, я хочу бути потрібною, корисною. Не тільки для родин, але й для військових, для ветеранів. Хочу донести дійсно важливість зараз віри в Бога і бути відкритим до спілкування з Богом, не дивлячись на наші обставини. Складні життя, знаєте, Бог як був, є і буде, залишається такий, як і був. І в такий складний період часу хочеться більше донести того світла, яке, знаєте, Бог дає мені для служіння іншим, для служіння тим людям, які будуть потребувати. Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради запрошує вчитись основу управління дронами. На симуляторі зможете освоїти керування FPV-дронами та мавіками, повідомив у соцмережах керівник Коломийської територіальної громади. Навчання доступні завдяки старанням благодійників та нашого ДФТГ. Наразі він один, але якщо буде попит на навчання, то за можливості кількість симуляторів збільшуватиметься, додав Богдан Станіславський. Записатися на навчання не складно. Необхідно прийти у центр в робочий час та дізнатися, які години вільні. Великодній ярмарок. В середмісті Коломиї триває традиційна передсвяткова торгівля. Тут можна придбати не лише великодні атрибути, а й різноманітні продукти. Що цікавого продають? Та що скільки коштує? Наші журналісти відправилися на ярмарок, аби усе довідатись. Традиційний великодній ярмарок у Коломиї розпочався ще 15 квітня, однак справжня передсвяткова метушня тут в останній тиждень перед Великоднем. Що тут можна придбати та що скільки вартує? Ідемо розпитувати. Великодні кошики, вишивані серветки, писанки, свічки та інші найрізноманітніші атрибути і декор до великодніх свят. Усе на різний смак і гаманець. Пані Галина із села Річка, що на Косівщині, продає сирні вироби. В горах собі готовляється натуральний сей продукт. Коптимо на деревах, все з коровічого молочка. Який традиційний сирний виріб має бути у кошику великодньому? Коники сирні, наприклад, це здавнів, що наші баби робили. Є копчені на деревах, є біленькі, такі солоні гарні теж. Кладуть. Ну, весь сир кладеться у кошик, бо це сир іде, кошик, кубаса, сир, це все має бути. Родина Сіріджуків із Космача на ярмарках продають писанки не один десяток років. Це родинне заняття. Розписувала писанки ще мама пані Марія.
Марії, а тепер і її донька. Роблять це впродовж усього року. Кажуть, є традиційні писанки, дряпанки, патріотичні, писанки на дереві та навіть перепелиних яйцях. Такі по 100 гривень, такі 80, такі 30 дерев'яні. Драпанка 100 гривень. Є повні яйця 80 гривень, а це є наші космацькі, точечка ведуньки, це теж по 80 гривень. А ці перші, це такі в музей кольорові. Це є клопітка дуже робота, а ці це менше роботи, але вони дуже дрібосенькі, це воски, це не стерта писанка. А ці це все пише, так само воском, а потім коло вогню, коло духовки стираємо і після цього вже лакуємо. Ця робота є дуже клопітка, бо це оцю ми підкидаємо перший раз жовтий, після жовтого червоний і пишемо, після червоного чорний, і так само вогонь стираємо. А ці, то це треба, як кинули в жовту, червону, треба щиточку усе промити, аби яйко все лишило чисте, лиш розпис лишився, а після цього кидаємо фіолетово, сине, там, зелене. Придбати на ярмарку можна і різноманітні рушнички та серветки для великодніх кошиків. Ціни різні – від 200 гривень до 500. Ділиться продавчиня Алла. Їхня родина вже не перший рік приїздить продавати великодні атрибути у Коломи із брусторів. Є ляні салфетки, ось такі. Є прості по 200 гривень, такі по 250. Є такі турецькі серветки. Є по 200, бо є по 250. Ну, найдорожча яка? Найдорожча 550 традиційні. Це йде в хрестик, є пошиття, є просто гарно вишито. Є ось такі попрушки, також продаються на кошик, можна обмотувати. Ось так. А які люди серветки купують найчастіше? Найчастіше це ручна робота, є доста людей. Ціни на кошики теж різні. Усе залежить насамперед від розміру. Ділиться продавчиня із космача пані Марія. За маленький треба віддати 200 гривень. А найдорожчий покажіть мені, який 750. Отакий з польської лози. А що ще маєте? Розкажіть, маєте аксесуари до кошиків, бачу. Це дороге задоволення чи? 150, 200 гривень. Люди купують, йдуть торги. Трошечки так. Може бути, непогано. Серед традиційних великодніх атрибутів – сучасні аксесуари та символи. Пані Наталія – медик за фахом та вже 3 роки випікає і розписує пряники. Серію смаколиків із великодніми символами продає на традиційному ярмарку у Коломиї уже не вперше. Діти підходять, тішаться, вибирають собі. Та, звичайно, і дорослі, і старші так само тішаться. А які ціни? Є від 5 гривень, 10, 15. Ну і, звісно, саме найдорожчі – це мій зайчик. Це ручний розпис. Планують, що великодній ярмарок у середмісті Коломиї працюватиме ще до 7 травня. Ольга Гериджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Творча здибанка у Коломиї. У містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентували свою творчість майстри і майстрині, які працюють у різних стилях і техніках. Також тут можна було придбати дизайнерські творчі вироби. На творчій здибанці зустрілися люди, які власноруч виготовляють різні вироби. У свої роботи вони вкладають не лише уміння, а й душу. Кажуть, дуже добре, коли є захоплення, завдяки якому ти можеш поринути в інший світ, а ще принести щось гарне для інших. Ми двоє сестрички, в'яжемо вже 2,5 роки іграшки, в'язані ручної роботи. Ми вже бували на багатьох ярмарках, де частину коштів ми передавали на ЗСУ. Нас надихнули наші друзі. Ми взагалі не думали, що у нас таке буде виходити. Я взагалі не мала бажання, але перший раз спробувала і мені сподобалось, я хотіла далі в'язати. Всі мої роботи мої улюблені, але ну як найбільш то ці зайка. А розкажи, будь ласка, скільки часу йде от на виготовлення іграшки? Я розумію, що вони різні за розміром, але все-таки плюс-мінус. Ну, наприклад, це може година, це може десь більш, ну, десь цілий день. Цілий день може десь, я навіть не знаю приблизно, скільки сказати. А як ви обираєте от, ну, те, що ви будете в'язати? Так? Те, що нам самим подобається, те, що діти часто купують. Ми надихаємося в інтернеті, шукаємо всякі схеми, ідеї, що можна в'язати.
Творча здибанка талановитих людей збирає вже четвертий рік поспіль. Це майстри і майстрині із Коломиї і навколишніх населених пунктів. Тут вони демонструють свої роботи. Вони доволі різні і цікаві, розповідає співзасновниця заходу Ольга Король. Зараз вирішили трошки змінити план, не раз у рік, трошки частіше його проводити. Хочемо подивитися, як воно піде. Сам задум виник, ну, я як ініціатор цього всього, тому що я довший час жила в Києві, ходила на різні такого плану заходи. І для творчих людей, не тільки для творчих, завжди цікаво подивитися на якісь ручну роботу чиїсь. Тому що це все розвивається, ручна робота, це з'являються якісь нові техніки, якісь щось новеньке. І тому це завжди буде, ну, цікаво і актуально. У нас представлені вишиванки. Але в основному у нас ідуть якісь іграшки і якісь от такі невеликі сувеніри ручної роботи. От зараз у нас є там мило, є навіть косметика ручної роботи, у нас є якісь солодощі також ручної роботи, ну, різноманітно. Зараз у нас так якби присвячено більше до Великодня, тому багато такого є, що якось пов'язано з весною і з Великоднем. Такі творчі здибанки організатори вирішили проводити частіше. Кажуть, ці зустрічі мають популярність. Майстри презентують свої унікальні роботи, а інші можуть придбати те, що буде тільки у них. Унікальна козина ферма працює на Коломийщині. Тут мінімально втручаються у життя природи та тварин, а отже отримують дуже смачне та корисне молоко. Біодинамічну, мірену майстерню сиру заснувала Мирослава Волощук. У Троїці виготовляють понад 30 видів сиру. Що таке біодинамічна ферма та навіщо козам одягають бюстгальтери, розкажемо у сюжеті. Як тільки пані Мирослава виходить на пасовище, кози усі починають чимдуж до неї бігти. Ідемо з ними привітаємося. Боже! Зозулька! Тут усі 36 мають свої імена. Це кози альпійської породи, французького напрямку. Стела, Стела, ходи сюди, ходіть сюди. Вони не тільки мають ім'я, вони ще й знають, як їх звати. Так, так, ну, тож, звичайно, кожна доїться йде по імені. Ходи сюди, Бріша, ходи. А це Кесі. А як ви їх розрізняєте? Якби ви були з ними зранку до вечора, я навіть вже по вимені їх більше розрізняю, як по цьому. Навпомацьки. На деяких козах є дивні ремінці. Виявляється, це бюстгальтери. Для чого їм бюстгальтер? Для того, щоб їх не стали тепер маленькі. 3 місяці козичка маленька живе з мамою, сеї, розвивається. Коли козеняткам маленьким виповнюється 3 місяці, ми одягаємо їм лівчики такі. Ну, перше бачу. Це спеціальний, не думайте, що я його пошила. Є жінка в Україні, котрої я замовляю, і вона по розміру шиє спеціальний лівчик. Такий лівчик коштує до 1000 гривень. Вибачте, я сьогодні в дешевшому бюстгальтеру, як ваші кози. Біодинамічна, мірена майстерня сиру. Саме так називається ця козина ферма. Заснувала її як сімейний бізнес Мирослава Волощук, або ж Міра. Філологиня за фахом. Біодинамічна ферма, тому що тут тварини живуть у найбільш природньому середовищі. Тут якомога менше стараються втручатися у життя кіз. Вони навіть народжуються самостійно і ростуть під наглядом мам кіз, а не людей. Так, у козочок менше стресу, а отже молочко смачніше і корисніше. Започаткували ми козину ферму якраз перед війною. Ми працюємо тут цілою сім'єю. Сама перша умова біодинамічного фермерства – тварини повинні бути щасливі. Тобто ми повинні так утримувати тварин наближено, як вони живуть кози в природі. Коли тварина щаслива, забезпечена насамперед хорошими умовами свого проживання, любов'ю своїх господарів, тоді, звичайно, молоко найвищої якості і сир приносить вам щастя. Мірина майстерня виготовляє понад 30 видів сиру. На смак кожного впливають дуже багато чинників, розповідає Мирослава Волощук. Навіть розташування пасовища над рівнем моря. І, звичайно, смак сиру залежить від ставлення людини до кози. З цим в Україні проблеми, каже засновниця ферми. У нас не поважають козу як тварину. До кози у нас дуже упереджене ставлення. Я можу книжку про козу вже написати, бо я його обожнюю. Це є дуже надзвичайно розумна, вдячна тварина, просто суперова. Кожен сир тут має свій сезон, розповідає Мирослава Волощук. До слова сироваріння вона вивчає вже
8 років. Цьому навчалася як в Україні, так і за кордоном, зокрема в Італії, варить сир із сирого молока, використовуючи натуральний сичужний фермент. Я дуже багато експериментувала, вивчала, пробувала, їздила 3 роки підряд в гори варити сир з гірського молока. Кожного сезону ми варимо відповідні види сиру. Весною ми варимо м'які шеври, сири з пліснявою, тобто напівм'які-м'які. Тверді сири по типу альпійських сирів – це є сири літнього періоду. Осінню теж сири з пліснявою, взимку ми маємо відпочинок. Масштаби виробництва тут невеликі, адже кожен сир – це виключно ручна робота. До слова, сир тут варять на відкритому вогні в спеціальному мідному чані, який замовляли в Італії. Його вартість – 100 тисяч гривень. Довго проєктували саму конструкцію всю цю, я тільки її бачила на картинках в Інстаграмі, в Пінтересті. Отак він виїжджає. Виготовлення сиру – тривалий процес. Визрівання – кілька місяців. Мирослава Волощук каже, увесь цей час потрібен кропіткий догляд. Як за маленькою дитиною. Обмиваємо, натираємо, як який сир. Ну так, з любов'ю про це розказуємо. Так, я дуже просто це люблю. Ну все, ходіть пробувати. Взагалі, щоб спробувати сир, ви повинні його без нічого взяти. І ви їжте, як їсте там. Просто жувати. І чи скажете, розкажете нам, як вам, що. Це вже від вас залежить. Серединка, вона така більш ніжна, а скоринка жорсткіша і має більше насичений смак. Тобто ти береш один шматок сиру, а відчуваєш 2 спектри смаку. Це але прекрасно. Але у нас вина нема. Ви питали, як найкраще смакувати. А чай? Чай це таке. Свою продукцію фермери реалізовують через соцмережі. Сири відправляють замовникам поштою. Нещодавно почали продавати його і на Косівському ринку. До війни активно займалися гастротуризмом. Подивитися на біодинамічну ферму та спробувати тутешній сир приїжджали не тільки люди з усієї України, але й сировари та й просто прихильники сиру з Франції та Італії. Зараз потрохи тут відновлюються туристичні візити. На майстер-класах Мирослава Волощук навчає варити сир. До нас приїжджають групи, варять сім'ями, варять сир самі діти, бере кожен собі маленьку головку сиру, власноруч зварену додому. Дуже діти це люблять. І вже тоді люди бачать, як створюється сир. І тоді вони вже, коли купляють, вони вже знають, що це таке є сир, а не сирний продукт. Тут найперше дбають про навколишнє середовище, зберігають та примножують біорізноманіття. Мирослава Волощук пригадує, до того, як тут у Троїці розмістилася їхня ферма, ці поля та ліси постійно страждали від пожеж сухостою. Тепер ж такої проблеми немає, адже всю травичку кози з'їдають. Під час випасу вони розносять і насіння. Я багато спостерігаю і можу сказати, що ми вже дуже гарно тут примножили. Біодинамічна ферма – чудовий проект саме для екологічного розвитку. Ми дизайнуємо свою територію згідно пермакультурним законам. Це теж екологічний аспект, тобто ми не вмішуємося, ми примножуємо, ми інвазійні рослини не висаджуємо, ніякої шкоди. Це перше правило біодинамічної ферми, тільки плюс. Строїці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гарещук. Події НТК. Цей матеріал створено у межах проєкту «Громадимо». Зараз команда телеканалу НТК працює над цими програмами. Вже зовсім скоро буде можливість більше дізнатися, зокрема, і про Троїцю Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Слідкуйте за анонсами. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках, у соцмережах та звучить в ефірі «Радіо Сяйво». Бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось, хай щастить і до зустрічі.